Привіт, з вами Дімабет. І сьогодні граємо гру Лєко Бетмен. Це Лєко Бетмен мові. 2017. Бачили вчора моє відео, де я лопнув шарик з Макдональдс? Ти бачиш? То я вчора лопнув, так. І вчора купив хтось. І той шарик. Пивсь. Починаємо. Так, доходимо тут. А потім до духу пос. Ва, містер Фріз. Ребус. А, блин, стих. Ну, добро, шесть. Бо в мене вже куплений тут лобі. І ще от лобет. Зіграю лобі.
всіх. Поговорю я ще кимось інакше. Поговорю з тим бедним. Бачите, чим він кидається? Ким своїм тим, що дихат лап, ким що дихат.
що от Сонні рапортував історію Фріза. Історія Фріза, ще містер Фріза, я ту плюща, і все. І на другий раз пігвін. І все, на тому відео закінчу, що вам сподобається лайк. І коли набереться тому відео, і скажу, ну, коротше, завтра зніму, по того обед. Тво обед. І робін, і ще той обед, чорний. То і вони, всі, я всім грав їм. Я їм грав. Я грав з ним. І що, всім бай-бай.